Всім привіт! Сьогодні у мене попередні відгуки про ті товари, якими я користуюся. І, можливо, ці відгуки комусь допоможуть вибрати той товар, який вас цікавить і який от сподобається, коли ви переглянете моє відео. І так, давайте починати. Перше, що я хочу от показати, це от такий нейтралізатор запахів свійських тварин. Це Фармасі, лінійка Smart Life. Він допомагає нейтралізувати будь-які неприємні запахи, безпечний для рослин та тварин. Це саме головне, коли ми його використовуємо саме в будинку або в приміщенні. Непоганий засіб, він дійсно блокує всі неприємні запахи, але в використанні він, як ми кажемо, от плюється. Тобто потрібно дуже добре його збовтати перед використанням і так спробувати акуратненько спилювати, тому що дійсно він дуже часто прямо якусь видає таку піну, яка потім падає на підлогу, на покриття, і потрібно потім ходити і витирати. Оце такий неприємний момент, і дуже часто я помітила, що от саме в освіжувачах повітря українського виробництва саме стається така неприємна ситуація. Тому потрібно бути дуже обережним. А запахи він дійсно дуже добре маскує. Так, теж Фармасі, це дезодорант. Саме, здається, це дезодорант, ніде не написано. Так, зараз подивлюся, чи це дезодорант, чи антиперспірант. Не написано, на жаль, і не можу вам сказати, але я вам рекомендую от саме цей дезодорант від Фармасі. Stay Fresh Man Aqua. 150 мл. Так, він, ну, я навіть не знаю, що сказати, чи він дешевий, чи він дорогий. Він коштує десь 100 з чим-то гривень, 120 гривень, здається. Але купіть, і ви не пошкодуєте. Від вашого мужчини буде так гарно, приємно пахнути, і саме буде аромат дорогого парфуму. Я просто насолоджуюсь цим ароматом, я б сама, мабуть, ним користувалася. І обов'язково ще його повторю, і, можливо, ще повторю, ну, спробую інший дезодорант з іншим ароматом. Але цей просто супер, от купіть, не пошкодуєте. І дійсно буде від вашого мужчини, від чоловіка, який поряд з вами, дуже-дуже-дуже приємно буде пахнути, і він буде отримувати і сам насолоджуватися цим ароматом, і вам буде приємно, і буде отримувати, я так впевнена, теж компліменти. Так, от по поводу цього скрабу для шкіри голови з протеїнами пшениці, мигдалю та ментолу. Чесно кажучи, мені здається, що це просто дуже розрекламований скраб для голови в Інстаграмі. Нічого такого, ну, якби суперового він з шкірою голови не робить. Просто делікатно очищає. Наприклад, у мене був, здається, шампунь від Faberlic з углем. Той набагато більше мені подобався. Так, він дуже сушив шкіру, але він так скрабував шкіру голови, просто, ну, на всі 100%. Цей такий легенький скраб з такими часточками, не знаю, мигдальне, мабуть, там. Але от він дуже-дуже легкий. Він на гелевій основі такий. Боже, не можу відкрити. І от потрібно ще і приловчитися, як ним користуватися, тому що оця основа така вона слизька, вона постійно, ну, крізь пальці падає, і на голові мало залишається. Ну, це, можливо, у мене так, але потрібно, знаєте, так, можливо, не нахиляючи голову, його обтирати, а стоячи. Я, ну, потрібно поки що до нього привикнути, як саме його використовувати. По дії він непоганий, він гарно змивається водою, не залишається ці часточки, ну,
волосі. Але от конкретно для мене потрібно ще привикнути його використовувати. Але ще раз повторюю, поки що в мене такі відгуки 50 на 50, і поки що я думаю, чи я б його ще купила, чи ні. Мені здається, для такої процедури скрабування голови потрібно щось більш таке, ну, жорстке, чи як можна так сказати, щоб воно краще скрабувало голову, тому що тут все так легенько, делікатно і, можливо, не завжди дієво. От, поки що я так знайомлюся з цим продуктом, але ще раз повторю, мені здається, що він дуже-дуже просто розрекламований. І все, ми купуємося і на рекламу. Так, зараз використовуємо такий крем для ніг, але, як то кажуть, і на руки, і на ноги. Я люблю цей крем використовувати на руки. Чоловік теж в основному руки маже. Тут дуже-дуже приємний аромат черешні і кісточок мигдалю. Але тут більше всього відчутен аромат черешні. Така вишенька, черешенька, щось таке гарне і приємне. Саме зараз, в такий літній період, дуже ну, приємно користуватися таким кремом, відчувати цей такий літній, можна сказати, аромати. Гарний крем, непогано зволожує, приємно ним користуватися. Це Oriflame, незважаючи на те, що так вони підтримують нашого ворога зараз, Росію, і залишаються в Росії. Ну що ж, це крем я купила ще до війни, тому використаю і все. Нехай він приносить нам задоволення українцям, хоча б от в такому вигляді. Також зараз я користуюся от такою умивалкою від Доктор Туна Тіа-3 з чайним деревом. Хоча ніби ця лінійка підходить для жирної шкіри, для комбінованої, проблемної, у мене суха шкіра, але ця умивалка мені теж підходить. Я нею вмиваюся в основному ввечері. Не кожного дня, ну десь так, може, через 2-3 дні, але я користуюся, мені подобається. І такі умивалки потрібні, мені здається, для гарного очищення шкіри, коли у вас там якісь трішки є висипання. І от раніше я користувалася дегтярним милом для умивання, а тепер от така умивалочка мені сподобалася, можливо, навіть я її куплю в повній версії. Тут 5 мл, але вистачає доволі таки надовго. От, непогана умивалка. Так, ще хочу показати вам, в Новосі купила от такі пробнички, шампунь-масло і масло-маска. Це яєчно-пантенолові з 5 маслами для повріжджених, сухих, пористих і окрашених волос. Лінійка Оберіг. Уже одну парочку таку використала, мені дуже-дуже сподобалася. Я саме купувала, тому що вона йде яєчно-пантенолова, мене зацікавило. Це український виробник, фабрика, яка випускає фарби для волосся. Так, я тут десь читала, Еліт, здається, так. А, Екмі. ООО ПТФ Екмі. Фарби для волосся, оці, здається, рябіни, чи які там ще в нас фарби є українського виробництва. І от я дивлюся, що тут маркування йде російською мовою, але я вже бачила такі шампуні в Новосі в повній версії. Коштують вони, здається, 59 гривень, тільки я не пам'ятаю, скільки там мілілітрів, здається, 300 мілілітрів. То там уже йде маркування українською мовою. От. Але зверніть увагу, от з першого разу мені прямо сподобалися ці шампуні і масло-маска. Вони такого гелевої такої текстури і гарно піняться, приємний аромат, і волосся таке, ну, приємне. Я фарбувала волосся і після фарбування саме оцей шампунь використовувала, і це масло-маска. Сподобалось, тому зверніть увагу, і я також буду придивлятися до цієї лінійки Оберіг. А ці пробники коштують в Новості десь біля 2 гривень. Так, оця масочка, яка досі невідомо для чого вона, що я купувала її в Сільпо, я говорила вам, отакі 4 штучки по 2 мл.
Написано зволожуючий лосьйон, так, освітлюючий та зволожуючий лосьйон Едельвейс. Це я читаю, от що це. Має екстракт арганової олії, зволожує та живить волосся, відновлює пошкоджене волосся та запобігає сухості волосся, залишає волосся м'яким, гладким, шовковистим, здоровим та блискучим. І я коли купувала цю маску, то я ж, звичайно, її купувала як для волосся. Але потім, перед використанням, думаю, ну потрібно ж прочитати, як використовувати, чи потрібно змивати, чи не змивати. Читаю спосіб застосування. От, після очищення шкіри візьміть відповідну кількість цього лосьйону, нанесіть на обличчя та шию, обережно масажуйте, поки не вбереться. І все, і нічого. От використання. Тобто, я от тоді ще вам говорила, що купувала як для волосся, а виявилося, що це лосьйон для обличчя. Тобто завжди потрібно дивитися, цікавитися, що ж написано на задній стінці, для чого це, що це воно дійсно. Тому що, ну от бачите, і я використала вже дві штучки саме для обличчя. Для обличчя мені дуже-дуже подобається. Я одну штуку використовую на два рази, зранку і ввечері. Не змиваю, дуже гарно поглинається шкірою, шкіра така стає гладенька, така ніби вирівнялася. От, і так, знаєте, ніби як трішки ліфтинг ефект. Дуже подобається, приємний такий аромат, немає ніякої липкості, все супер-пупер. От дві штуки використала, тепер думаю, можливо, ці дві штуки потрібно тепер спробувати ще на волосся. Ну, це вже я так шуткую, мені дійсно здається, що все-таки це маска для обличчя. Чому вони так переводять, чому так от пишуть, ну я не знаю. Навіть якщо на волосся, то тут, ну, мабуть, дві штуки потрібно конкретно на мою довжину. І от по самій структурі маски, консистенції, саме видно, що це дійсно лосьйон для, ну, не для волосся точно. Тому зверніть увагу, але для обличчя, як масочка для обличчя, дуже, в принципі, мені подобається. І, ну, подивлюся, зверну увагу, можливо, буду ще якісь акційні ціни такі непогані в Сільпо, то обов'язково повторю. Так, ну і зараз я частіше за все користуюся от такою тушшю від Maybelline, Sensual, да? Як вона називається. Дуже вона мені подобається. Ну, звичайно, я ще завжди перед тушю, я вам вже говорила, користуюся сироваткою від Eveline. Без неї нікуди. Я вже наскільки привикла, що без сироватки я навіть, ну, не можу фарбувати її. Це зовсім-зовсім різні ефекти. І просто після сироватки, от хто ще не використовує, я просто рекомендую. Обов'язково купіть і використовуйте. Це ви побачите, як зміняться ваші вії, як зовнішній вигляд, які вони стануть довші, кращі. Ну, просто супер. А ця туш мені чим подобається? Вона дуже гарно підкручує. Так, знаєте, прямо робить такий ляльковий погляд, такі лялькові вії, вони такі закручені. От. І наскільки вона подовжує, як от так гарно, такий, як то кажуть, ізгіб такий гарний виходить. От. І, ну, звичайно, трішки об'єм дає. Гарна туш. У мене в використанні, хто мене дивиться, знає, не одна, а завжди десь от зараз конкретно у мене, здається, три, а то й чотири туші. От тому я користуюся завжди не тільки однією, і от інколи так забудеш, що там, і повертаюся, і от я повернулася до цієї туші, дуже-дуже задоволена, ще її купила, покажу вам щіточку, хто не знає. От така вона, ніби така трішки, як то кажуть, товстенька, грубенька, але вона доволі таки гарно, я ще раз повторюю, підкручує її, дуже гарно, мені подобається. І можу всім її сміливо порекомендувати, саме для підкручування вій. Так, ну і останнє, що я вам хочу показати, це от ця водичка Bitter Peach, яку я замовляла. Це український виробник Morale Parfums. Тут написано, що це парфум саме, 30 мл. Що вам хочу сказати? Конкретно зараз для мене це, як ми, дехто з нас називає, це нюхательний парфум. От я підходжу,
Нюхаю, просто отримую задоволення. Це такий натуральний персик або навіть щось таке, і абрикоска трішки. Ну, дуже-дуже приємне, солоденьке, все мені подобається. Але коли я наношу цей парфум на себе, ну, це буквально там, ну, можливо, 10-15 хвилин я його відчуваю, потім іде якийсь такий запах трішки ніби машинного масла. От не знаю, чомусь я відчуваю це машинне масло. Ну так, не дуже сильно, але щось таке є хімозне. І потім все, аромат зникає, я його зовсім-зовсім не відчуваю. От така ситуація. Уже пробував мій син теж його використовувати, теж дуже приємно на підлітку, на такому, ну не на чоловікові, а саме на підлітку, на хлопчику, можна ще сказати, на юноші, от юнак. Теж непогано, але теж він не стійкий, не стійкий. Можливо, тому що зараз літо, всі парфуми так дуже швидко злітають. Спробуємо цей парфум ще осінню, взимку, там, на початку весни. Побачимо, як далі буде. Але зараз конкретно, от ми вже його таки багатенько і використали, тому що все пробуємо, пробуємо, пробуємо. Ну, думаю, можливо, що все-таки якось ми його розносимо і все буде добре. Але в основному зараз користується цим мій син, тому що цей парфум він асоціюється як унісекс. Ну, не знаю, можливо. От, але для мене це більше все-таки жіночий парфум. От, і ну, побачимо. Поки що, от я вам говорю. Нюхательний табак, нюхательний парфум. Підійшла, понюхала, просто бомбезний аромат, все подобається, але поки що він не стійкий, і я його трішки відставляю на холодну пору року. Так що, от такі були в мене попередні відгуки. Так, давайте я трішки вам покажу попередні відгуки про оці засоби. Можливо, комусь було це цікаво. І вас щось зацікавило, розповіла, як є, всю правду. Тому підпишіться, коментуйте, ставте лайки, буду дуже-дуже вам вдячна. Ну, а ми з вами вже зустрінемось в наступному моєму відео. Всім дякую за ваші гарні слова підтримки, за коментарі, за те, що залишаєтесь зі мною. Тримаємося, відволікаємося, все буде Україна. До побачення, пока-пока.